Зараз в підземних газосховищах українських найбільша кількість, рекордна кількість газу, яка закачена для того, щоб проходити опалювальний сезон. На сьогодні це більше ніж 21,7 мільярдів кубів газу в українських газосховищах. Неправда. Це не рекордна кількість газу. У 2005-2010 роках Україна мала запаси більші на 23,7 мільярдів кубічних метрів. Найбільше газу було у вересні 2007-го – 30,5 мільярдів кубічних метрів. Від сьогодні електроенергія за останні 5 років подорожала в 11-12 разів. Неправда. Ціна на електроенергію зросла в 3,8 рази за 5 років, а не в 11-12, як каже Шуфрич. Ні, кошти від приватизації – це одноразова акція, це не збільшення економічного зростання, це одноразова акція, як наповнити бюджет. Ні, продаж землі – це одноразова акція, це не стимулювання економічного зростання. Маніпуляція. Відкриття ринку землі і приватизація держпідприємств – це не лише одноразове наповнення бюджету. Вони можуть прискорити економічне зростання завдяки зменшенню корупції, ефективнішому управлінню, збільшенню надходжень податків до бюджету та притоку інвестицій.